зелені міські зорі просто небом. Життя моє не може бути без тебе. Красиві в нас і працьовні ті люди, хто пісню чув, ніколи не забуде. Люблю мій край, коли душа співає, бо в Україні краще не буває. Люблю тебе, коли душа співає, бо в Україні краще не буває. Хай моя Україна квітує, мов сад, і в родині кури не в'яне, а сила пора. Моя Україна квітує, мов сад, і в рода ніколи не в'яне, а осіння пора подарує нам хліб і калину, і листя багряне. Дякуємо за таку чудову пісню. Друзі, яка у нас файна держава, друзі? Які ви всі класні? Тому що ви українці! Слава Україні! Слава! І ще звернення до студентів. Вибачте, темно. Моє студентство дороге, я нашій зустрічі радію. Я бачу молодість, красу, я разом з вами молодію. Хай легким буде навчання, нехай прийде до вас кохання. Хтось вірші з вас почне писати, та не забудьте про навчання. Ну а як вивчитесь, тоді хай будуть з вас спеціалісти. Життя – це театр, а ми усі у ньому граємо як артисти. Хтось став сьогодні королем, принцесу грає чи прислугу, і тільки ми собі самі роль підіграти можемо другу. Хай любить нас саме життя і бавить нас фортуна ваша. Пишаюсь вами і люблю, в моїй поезії я ваша. Дякуємо. Юрко, от винта! Юрко, от винта! Юрко, от винта! А теперь еще раз дубль два. Руслана просим. Можна без фанери? Народ, вибачте, будь ласка. Отже, вас вітає я, Юрій Журавель, і гурт «От Вінто!» Шкода, звичайно, що говорити я не вмію. Я вмію тільки кричати! Зараз буде тепліше, звичайно, з прапором України. Так, і що ж, звичайно, знову ж таки, студентство Києва.